контроль зимівлі, було додано рамку з медом, тому що закінчилась корма. Дивимося, яка ситуація. Якщо треба додати корма, то будемо додати. Дивимося той. Чути гуде. Чути? Ні, то бензопила у лісі. Так, то бензопила в лісі. Неправомірне вирізування. Ось і дівчатка. Корма є, а тут дві рамки, так що тут... Тут і не варто турбувати. Матка в центрі там сидить. Є ще підмор свіжий. З цього боку видно. Ну він має по-любому зараз бути, бо вони будуть годувати. Ну, відходять бджоли. І розплід не можна. Ну, у них нема розплоду, правда. Бо матка в ізоляторі. Коротше, тут все добре. Все закриваємо. Воно притримає пальчиком, щоб не полетіло. Ось так фольговий зол. Скажи, який цей підкришник. Мокрий, так, підкришник. Коли немає вентиляційних отворів. Я от Васі написав, що хочу, щоб спереді і ззаді було по 5 мм вздовж прорізу, як думаєш? Ні, достатньо ззаді. Дивимося цю сигналку. Так, вода потекла з цього кришки. Да. Здорова сімейка. Так, ось бджілки є тут. З кормами. Корма під'їли. Да, їм треба. О, так само видно, що вони сидять і внизу. Клуб починається аж там. Тут так само у них ще є корма. Вони піднялися по малесеньку вверх. О, тут краще не піднімати, так. Да. Краще не піднімати їх. Треба зробити дирку. Тут корма вияли, додаємо другу рамочку. Ось так. Дві планочки, так? І так само ми зараз піднімемося собі на вершок, як і ті бджілки, в тому вулику. Матка в ізоляторі, розплоду не буде на цих рамках верхніх. В цьому і плюс, напевно, йде. Бо якщо зараз би поставив отаку рамочку в своєму вулику і підняла собі бджолки, і матка би з ними пішла, вона б тут засіяла ці рамки верхні. Не знаю, навряд чи. Навряд чи б вона там. Да. Подушка вже не влазить. Не йде вже з подушкою. Аж без. Тут добре було б підрамник поставити. Був би ще один. А коли в руку взяв, вона чиста як сльоза. Так, ага, то тут ти їх... Да, це вже тут все, тут вже нема нікого. Це розформовано. Це ти їх віддав до тих? Тут, коротше, сімейка ця загинула. Ну як, матка загинула. Загинула, почала осипатися.